Бердянськ – єдине місто у Запорізькій області, де міського голову обиратимуть під час другого туру. За 4 дні до виборів до громадської організації «Військово-патріотичне об'єднання учасників бойових дій» у місті Бердянську «Сармат» звернулися члени місцевої територіальної виборчої комісії з повідомленням про незаконне виготовлення та друк 90 тисяч бюлетенів. Зокрема, розповіли, що 2 членів міської територіальної виборчої комісії поїхали до Більмацької селищної об'єднаної територіальної громади та замовили друк. 18 лютого цього року, тобто 2 дні тому, ми були в Більмаку. Члени комісії, які самостійно вирішили надрукувати ці бюлетні в Більмаку незаконно, вони приїхали вже забирати ці бюлетні. Тобто контролю, як друкувалися ці бюлетні, не було від слова зовсім. Тобто тільки 2 члени комісії приїхали вже їх забирати. Під'їхав адвокат, який переселяє інтереси Бердянської громади. Він написав 2 заяви, які були внесені в ЄРДР, тобто 2 кримінальні справи по підробці підпису, по підробці документів. Кримінальна справа заведена була тому, що один з членів ТІКу своїм підписом заключив договір з цією більмацькою друкарнею. 18 листопада до Бердянської відеополіції Головного управління Національної поліції Запорізької області надійшло повідомлення з приводу неправомірних дій виконуючого обов'язки голови Бердянської міської територіальної виборчої комісії. За даним фактом розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбачено статтею 356 Кримінального кодексу України. На даний час досудове розслідування триває. Проводяться слідчі, розшукові дії, направлені на з'ясування всіх обставин вчиненого кримінального правопорушення. Вчора за повторний друк бюлетенів Бердянська міська територіальна виборча комісія проголосувала повним складом, як це має бути за законом. Нам відомо про те, що Бердянська міська територіальна виборча комісія замовила та виготовила в Більмаку у друкарні бюлетні вибори мера. Вони отримали ці бюлетні, вони знаходяться в приміщенні під охороною поліції, біля приміщення територіальної виборчої комісії. Нова голова територіальної виборчої комісії зібрала комісію, 10 членів комісії прийняли рішення про те, що вони будуть замовляти та виготовляти в типографії в друкарні «Керамист». Нові бюлетені, надруковані у Запоріжжі, доправили до Бердянська. На сьогоднішній час я 100% знаю, що вже були виготовлені згідно з чинним законодавством бюлетені. Сьогодні, як я розумію, буде розпочинатися процес видачі бюлетенів саме на дільничі комісії. Нагадаємо, перший тур виборів відбувся у Бердянську 25 жовтня. У ньому за результатом 34,7% і 30,15% відповідно випередили опонентів кандидат від партії «Опозиційна платформа «За життя» Олександр Свідло та кандидат від партії «За майбутнє» Валерій Баранов. Вони братимуть участь у другому турі виборів Бердянського міського голови, що відбудеться 22 листопада. Спостерігатиме за перебігом голосування громадянська мережа «Опора». Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.